Más. Pero... Браво. Хорошо. Дресирувальниця собак Катерина Мартинчук за освітою кухарка-кулінарка борошняних виробів. Говорить, з дитинства мріяла про роботу із собаками, адже дуже їх любить. Зі своєю собакою Белою ми разом прийшли служити в лаври Національної гвардії України. Дуже полюбляю тварин. Ще зі школи мріяли стати на цю професію, але так як ще не досягла свого віку, було тяжко потрапити в цю сферу. Але з часом досягла повноліття і потрапила сюди. Зразу йшла на цю професію і знала, куди я йду. Хоч так, тяжко працювати, але стараємося. Дівчина додає, батьки обранню нинішньої професії доньки не здивувалися. У мене ще також і сестра, вона також воєнна, так що і вони чудово поставилися. Вони підтримали, так само знають, як я полюбляю їх, і це була не проблема. Командир кінологічного взводу військової частини 3053 Нацгвардії України Олександр Заверуха розповідає. Катерина Мартинчук – це перша, поки що єдина дівчина-кінолог у нашій військовій частині за всю історію, ще в нас дівчат не було. І в західному регіоні нашої держави одна з найперших дівчин-кінолог в Національній гвардії України. За словами кінологині, працювати із собаками-дівчатками їй набагато легше. Вона швидко знаходить з ними спільну мову. Для мене, наприклад, дівчинка набагато краще піддається. Тобто вона більше слухається. Так як я дівчинка і дівчинка, то ми один одного розуміємо. Олександр Заверуха особливої відмінності між жінкою-кінологиною та чоловіком-кінологом не бачить. Якщо є бажання, то і дівчина буде гарний кінолог, і чоловік буде гарний кінолог. Тут саме головне – мати бажання і любити тварин. А собаки слухають їх однаково. Вони так само зчитують людину, її характер. І вони можуть маніпулювати людьми. Кінолог має насамперед знайти взаєморозуміння з своїм помічником, своєю собакою. І тому що вони їм по службі все время працювати разом. Де б вони не були, і навіть на сході нашої держави вони все рівно залучаються разом. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.